Лікар-хірург, кандидат медичних наук, викладач в медуніверситеті, співак і військовослужбовець. Все це про Юрія Фатуйму. Зараз він переважно лікар-хірург окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України, але встигає писати нові пісні, одну з яких присвятив останнім подіям в Україні. Юрій каже, на другий день після повномасштабного вторгнення Росії в Україну пішов добровольцем у військкомат. Коли все бомбили, гинули, відповідно, неможливо сидіти в хаті, коли ти відчуваєш і ти розумієш, реально розумієш, я як хірург, який займається ранами, я як кажуть, в мирному житті, я розумію, які рани можуть бути в житті військовому. От, і тому я вважав, що десь я також можу бути там, де допомогти людям. Юрій Фатуйма більше 30 років працює в медичній сфері. Стати лікарем мріяв з дитинства, каже, одразу після закінчення школи пішов працювати санітаром. Після служби в армії працював 2 роки фельдшером, а тоді вступив в медуніверситет і став хірургом. Незалежно, яку ти маєш спеціальність, я вважаю, але ми всі зараз є об'єднані, згрунтовані. І для медика нема проблеми вивчити ту чи іншу гілку, тим більше, що ми це все вивчали. Треба буде оперувати. Будуть умови, нема проблем, будемо оперувати. Ми всі виконуємо одне завдання, яке ми маємо навчити солдатів першої домедичної допомоги на полі бою. І ми вчимося самі, нас навчають інструктора, які приїжджають з-за кордону і з інших країн, і ми тут вчимося, і ми вчимо наших солдатів. Юрій Фатуйма показує стандартну аптечку наших військових натівського зразка, каже, головне – навчити бійців самостійно в перші секунди поранення надати собі допомогу. Основні задачі – це є зупинити кровотечу, якщо є поранення. Тому що, самі розумієте, як буде швидка втрата крові, то буквально за кілька секунд цей солдат може втратити свідомість. Оцей славнозвісний кет, яким зупиняється кровотеча. Тому кожного солдата ми навчаємо, так? Навчаємо, як його правильно накладати, як його швидко накладати. А це нам волонтери дали нашого медичного університету Тернопільського, причому дуже серйозний набір. У вільний час Юрій пише музику і співає. Зараз зізнається, в його репертуарі біля 100 пісень, більше половини з яких авторські. Чом болить так у грудях душа, люди виженуть з хати війну, зустрічатимуть мирну весну. Зараз нема запрошень, зараз війна. От, але якщо є, хтось запрошує, наприклад, там, от прийдіть до мене, поспівайте на день народження. Хтось хоче на весілля запросити до своїх дітей там, чи з якихось знайомих. Чи телефонує, наприклад, з Америки, каже, я не можу прийти, але прийди від мене, привітай. Нема проблем, я їду. Каже, музика – це хобі для душі, це спосіб зняття стресу, а медицина – улюблена професія. 28-го концерт в центрі міста. І сказали, що я маю прийти і виступити. Каже, добре, бо я її люблю. Це моя професія, яку я вибрав, і я від цього отримую задоволення. Як можна інакше? Оксана Максимлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.